Привіт, друзі! 21 урок «Як отримати більше за ту ж саму роботу, в плані розробці сайту». У дизайні є одна річ, яку чомусь новачки майже ніколи не розуміють, що коли їм приносять гроші, то він платить далеко не за сайт. Він платить за відчуття, що ти його розумієш. Уловіть цю думку. Як завжди виходить, вам приходять, питають, а скільки коштує розробка сайту? І ви що кажете? Хай буде там $2000. І в 99% випадків чують у відповідь дорого. Але правда вся в тому, що для клієнта дорого буде навіть якщо ви скажете $200, бо вони загалом не бачать цінності. Він не розуміє, за що він платить. І сьогодні, мій друже, ми трішечки з вами поговоримо, нічого практичного робити ми не будемо. Сьогодні я покажу, як треба поводитися ще до того, як ви назвали ціну. Щоб ваш замовник сам вам написав, з вами хочеться працювати, ви відчуваєте мій бізнес. Поїхали. І зразу я розпочну з прикладом. Нещодавно ми розробили сайт на тему СФО на аутсорсі, фінансовий директор для українського бізнесу за кордоном. І як тільки мені написав замовник, скільки коштує сайт, я не зразу в лоб назвав йому ціну. Ні. Я спочатку задав декілька запитань по типу, а що у вас є наразі? Скинули мені приклад, який сайт їм подобається, і я зразу сказав, що цей сайт, приклад, дуже темний, а там було білий по чорному. Я кажу, це не та сфера, де ми можемо дозволити собі робити в чорних тонах. Він зразу сказав, Макса, можеш не продовжувати, я хочу працювати саме з тобою. Чому? Оскільки він зрозумів, що я відчуваю його бізнес. Це основна задача на перших етапах. Не зразу в лоб ціну, а розібратися загалом, яка поставлена задача. Це перше. Тепер давайте поговоримо, чому взагалі не можна називати ціну, бо клієнт не дизайнер, він не бачить різниці між сайтом за $50 і сайтом за $2000. В його голові є ідея. І лише одна задача – я хочу сайт. Так, звичайно, він піде робити за $50, бо це дешевше, ніж $2000. Поки що логіка працює саме так. Якщо ти одразу скидуєш прайс, то ти по факту продаєш кількість екранів, а не результати. А клієнт, він якраз купує не ваш дизайн, не ваш макет, а впевненість в тому, що сайт вирішить саме його задачу. І щоб він зрозумів цю цінність, тобі по факту треба зробити лише одну задачу. Спочатку показати, що ти думаєш, а вже потім, скільки це коштує. Мій друже, треба поводитися вже як експерта до озвучування ціни. Що я вкладаю в розуміння поводити себе як експерт? По-перше, це задавати питання, про які клієнт навіть не думає. І це якраз і створює відчуття, що ти не просто розробник, а його партнер. Кожного разу, коли мені навіть скидують ТЗ, я накидую ще 10 питань. А чому це так? А це важливо чи не важливо? А як щодо того? А як щодо цього? Так, стоп. А це де на сайті? Можна і таке додати. Тобто, спочатку ми вистраюємо якийсь то діалог. Друге, це, я не знаю, дивись на задачу ширше, ніж просто зробити сайт. Проаналізуй його сайт, покажи, де його сильні сторони, які треба підчеркнути. Покажи, що це енциклопедія якась, а не сайт. Знаєте, де ось ці тексти А4. Покажи, що ти зацікавлений в результаті. Покажи, що ти зацікавлений в бізнесі в цілому, а не у швидкій оплаті зразу за сайтець. Теж найголовніше, не пам'ятаю, як звати, але знаю, що ти мене дивишся, бо знаю, що ти дивишся челендж. Написала мені людина з Києва, що хоче розробити сайт на таку-то тематику, щоб затестити його бізнес. Курси по виготовленню тортика Наполеон. Провівши розмову, приблизно, я не знаю, ми хвилин 50 говорили з ним, і в кінці я просто сказав, що тобі не потрібен сайт. Оскільки провести тест, буде це працювати чи не буде це працювати, прайс, який я хотів би йому назвати, для нього буде недоречний. І я це сам розумію. Я навіть сказав, що краще зроби цей сайт на Weblium, зроби тест, зароби перші гроші, і лише потім приходь до мене, ми зробимо повноцінний крутий сайт. Також були випадки, коли я казав людині, що йому сайт не потрібен, і цей бюджет краще потратити на таргетинг, оскільки уж дуже там прикольно прокачано все по SEO. Не потрібно людині сайт. Висновок. Ціна – це саме останнє, що ти повинен говорити своєму клієнту, коли він приходить до тебе, як до людини, яка зробить йому сайт.
не полінись, відкрий 10 сайтів в його ніші. Якщо у нього є сайт, проведи безкоштовний аналіз. У мене було прикольне ОТП, ну навіть не ОТП, був час, коли я шукав сайти, і майже всім я робив аналіз сайту. І приблизно 8 з 10 у мене замовляли лише тому, що я показував свою експертність. Показую, що не просто тут давайте зробимо кнопку не червону, а помаранчеву, а ні, давайте візьмемо цей блок і викинемо його. Оскільки він на сайті являється лише шумом, який відлікає... Вилетіло. Отвлікає внимання від головної мети. Зараз у мене в розробці такий сайт, де кожного разу ми все дописуємо. Я вже кажу, харе, не буде це ніхто читати. Ладно, це я вже поплив, це вже тематики інших відосів. І так, мій друже, домовилися. Перш ніж ти будеш називати ціну, а яку ціну називати, диви ось це відео. Тут я прям подробно все по полочкам розклав. Так ось ще раз, перш ніж називати ціну, обов'язково дай людині відчути, що ти розумієш її бізнес. Ти мислиш більше, ніж просто зробити красиво. Ти допомагаєш їй заробити, а не витратити. І ти партнер, а не кнопконатискач. І тоді трапляється магія. В кавичках, це дорожче, ніж я міг би заплатити, але я хочу працювати саме з вами. Ось це, мій друже, і є професіоналізм. Не робити дешевше, а робити ціннішим. На цьому все. Пока. Зустрінемося завтра.